Росгвардійці тепер отримують танки та інше важке озброєння. Рішення обговорили із Путіним після заклику якраз злочинної організації ПВК «Вагнеру». До цього моменту на балансі Росгвардії РФ, яка виконує поліцейські функції, не було серйозної бронетехніки. От маємо на увазі насамперед танки. Буде тепер на чому тіктоки знімати. Адже чеченські загони Кадирова, зокрема батальйон «Ахмат», «Чай», відносяться до Росгвардії.